Початку судового процесу очікують батьки, родичі, однокласники, друзі Віталія Гнатишина. Підтримати родину хлопця приїхали представники 4 громадських організацій зі Львова, Івано-Франківська, Рівного та Тернополя. Загалом понад 100 осіб. Про це нам повідомила правозахисниця з Рівного Любов Українчук. Вона каже, аби акція підтримки відбувалася у правовому полі, підготували письмового листа до Тернопільської міської ради. Нам сказали, що згідно чинного, тобто їхнього чинного статуту, який прийнятий депутатами міської ради, вони прийняли рішення, де написано, що подібні заявки мають подаватися за 1 добу. Але це протирічить іншим вищим законам, і в тому числі закон на мирні зібрання і основному закону Конституції. І якщо будь-який законодавчий акт не відповідає нормам Конституції, він є недійсним, тобто неправомірним, а значить незаконним. Працівники міської ради, вони не виконали в першу чергу своїх функціональних обов'язків. Якщо вони відмовляються брати, вони б мали б мені написати, тобто чому вони відмовляють прийняти цей лист. Я сама повідомила працівників поліції в телефонному режимі, щоб вони забезпечили правопорядок. Це судова зала у цокольному приміщенні Тернопільського міськрайонного суду. Слухання розпочали з перегляду додаткових відеофайлів із камер спостереження поблизу нічного клубу «Алюр». Їх представив державний обвинувач Андрій Левчук. Вуйко вказав працівникам охоронної фірми на особу схожу на обвинувачення Білишевича, яку вчинили кримінальне правопорушення, нікотою поліції, і в подальшому охороняли сумку від доступу сторонніх осіб. Далі суд дослідив речові докази. В сейф-пакеті міститься інший сейф-пакет, який був направлений експерту для дослідження вказаного об'єкту. Захисник обвинуваченого Володимира Білашевича Максим Майка подав клопотання щодо заперечення представленого доказу. Заперечуємо щодо можливості дослідження такого доказу та використання допуску зазначеного предмета в якості доказу в ході судового розгляду. Прокурор, ваша думка відповідно до даного заперечення? Чесно, на наступну думку з приводу поданих заперечень, вважаю, що вони є необґрунтованими. Долучивши речові докази до матеріалів кримінального провадження, суд допитав батьків та друзів Віталія Гнатишина, які були свідками інциденту та отримали травми. Дарендах наніс удар Віталію Гнатишину. Віталій Гнатишин вже просто такими кроками, хиткою ходьбою почав відходити назад, а Дарендах підійшов до нього і добив. Підсудний Сергій Дарендах просив батьків Віталія Гнатишина вибачити його. Бог йому суддя. Я у те вибачення не вірю, бо людина хоче себе вигородити. Не готова пробачити, абсолютно не готова пробачити в зв'язку з тим, що він забрав наше найдорожче життя, нашого сина. Пробачення не буде. Ми вимагаємо саме максимальне покарання. Любов Гадомська, Юрій Багрій. Новини.